вітаю! В ефірі «Книга скарг» і наша сьогоднішня передача присвячена дорогам, а точніше тому, що залишилось від них після цієї зими. Чому асфальт не приживається до українських доріг? Зійшов сніг, а разом з ним і асфальт. Не дорога, а справжнє решето. Лише напрямок, а не траса. Як лише водії не іронізують про цьогорічний стан українських доріг. Ями на асфальті – усюди. І біля житлових будинків, і в провулках, і на вулицях, як на околицях, так і в центрі Хмельницького. Ситуація в районах та на автошляхах області ще й гірша. Водії подекуди змушені їхати недобудованою дорогою чи узбіччям, а не всіяною ямами трасою. Обурені людей немає меж. Я в сторону Чорноостра їжджу, і там ямку і ремонт, і ніхто не робить. Прийшли трошки, зробили там показуху, і все, далі заглохло все. Я хмельничан, але їжджу деколи на дачу, то мене це безпокоїть. От ми платимо за дорогу, все, Європу хочемо, Європу ці візи зробити. В Європі такого нема. Там же там дороги там ідеальні, там же поставиш стаканчик з водою, вон там не колихнеться, вам вода не виліться. Треба вже нам до цього, а ми Європу хочемо, яку Європу? Якщо дорогу закидають кирпичами, ями на дорозі, то це не дорога. Це незрозуміло взагалі, для чого тоді просто вбивати цей транспорт і їздити по цьому нібито асфальтному покритті. Ви ж подивіться, що в нас, якщо, наприклад, в Рівненській області турки робили дорогу, так, проїзну частину, вона до сьогоднішнього дня стоїть, ця дорога. Якщо в Житомирі, наприклад, якщо виїхати за Житомир, розв'язка на мосту, турки робили розв'язку. Там дорога до сьогоднішнього дня існує вже декілька років. Її ніхто не ремонтує, ніхто не закидає кирпичами, ніхто не посипає її там якоюсь мочкою цю дорогу. Вона нормальна, адекватна дорога. Тільки коли наші українці починають щось нібито робити, то дороги не існують взагалі. Виявляється, у такому жахливому стані асфальтного покриття на дорогах винна погода. Саме її найбільше звинувачують комунальники. Це період завжди, від не тільки цього року і попередні роки, такий жахливий стан доріг, виход з зими, перехідний період, коли ще ремонтувати дороги неможливо, а сніг зійшов, мороз розтаяв і майже практично на кожній вулиці. Ми всі також, всі наші працівники, які задіяні в утриманні автомобільних доріг, незадоволені станом цих доріг. Чому? Тому що практично на кожній вулиці є пошкоджені, є вибоїни, є просадки, які потрібно ремонтувати. Ну, причиною тому, якщо взяти причину говорити, щоб не оправдуватися, але дійсно ми визнаємо те, що є, і негайно потребуємо ремонту. Причиною тому є така цього року зима. Склалась такі зимові кліматичні умови, що за саме страшне для вулично-дорожної мережі, для асфальта, це цикли замерзло, розтаяло. У нас цього року були такі періоди, що ми по три рази на протязі одної доби посипали піском. Тобто була плюсова температура, потім бере мороз, знову пішов дощ, відтаяло, знову посипали. І оці от періоди цикли замерзло, розтаяло, це саме великий ворог для вулично-дорожної мережі. Натомість водії переконані, що одна з головних причин такої жахливої ситуації на дорогах – халатність дорожників. Адже асфальтування вулиць під рясним дощем для ока українця – звична картина. Нещодавно на відеосервісі YouTube з'явилося відео, як хмельницькі комунальники ремонтували дорогу. Асфальт на вулиці Зарічанській вони кидали поміж калюж. І нічого їм не стояло на заваді – ані мокра дорожня поверхня, ані рясні опади. Як запевняють у службі автомобільних доріг області, вони щоранку отримують інформацію про плани Небесної канцелярії. Ну, моніториться погодні умови. Ну, ви думаєте, як запускається завод, і ніхто цим не переймається, чи завтра буде дощ, чи ні. Ну, бувають якісь недобросовісні від виконавця випадки, можливо, але щоб кидали просто асфальт, гарячий асфальтобетон в калюжу, то ні, тому що вони ж ці будуть відшкодовувати, розумієте? Підрядник за свої кошти буде це і відшкодовувати, і робити так, як треба, тому що робота ця не буде прийматися, якщо це буде десь зафіксовано і занотовано. Ми вирішили поцікавитись у краян, що вони думають про цьогорічний стан доріг в Хмельницькому та в області. Багато ям, як вам ще пояснити. Мона квадратні колеса робляться, отак, все. Мене більше не слів, я, ну, нічого не можу більше сказати. Квадратні колеса і все. Він просто кошмарний. Такі дороги, це не дороги, це направління в Назарі. Взагалі жах.
Сам водій на машині постійно, дороги дуже погані. У мене знайомий купив машину, вже місяць не їде в Вінницю, тому що доріг немає. Як-то так. Тобто маємо транспорт, не можемо передвігатися. А от стан доріг по місту? Їх нема. Їх нема. Вам, як журналістам, рекомендую взяти рулеточку, просто це все засняти і показати нашій владі, місцеві, обласні. Може вони це вони бачать, може вони не їздять. Ну, у них машини, правда, красивіші, сильніші. І запчасті в них, виходить, видно, дешевші, ніж нам, з їхніми зарплатами. Дорожники почали активні ремонтні роботи на шляхах міста та області лише після того, як середньодобова температура протягом 3 днів не опускалась нижче 10 градусів тепла. Поточний ремонт, ямочний ремонт доріг зараз, після того, як ми проведемо обстеження, запустимо асфальтний завод, розпочнеться вже тоді, коли настануть достатньо можливі кліматичні умови. А це вимога така, що має бути основа готова для укладання асфальту, тобто вона має бути прогріта. Ми підготовили вже 8 бригад таких, у нас 4 бригади комунальних, 4 бригади ми залучаємо субпідрядниками, інші там підприємства і організації приватні. Це ямочний ремонт. Не спасе нас, але ми йдемо, змушено йдемо на те, щоб ми зараз перекрили, закрили ці всі вулиці, закрили ямки, для того, щоб забезпечити безпечний проїзд транспорту. І далі будемо приступати вже до поточного якісного ремонту, поточного та капітального ремонту вулиць. Де саме гірший стан, ми туди на ці дороги стараємось направляти, підсипаємо сьогодні відсівом. Це тимчасове явище, то, що ми сипемо щебень, це ми самі собі якби створюємо додаткові затрати на витрати йдуть і на щебень, і на те, що зараз за колесами воно виб'ється, але це тимчасова міра, на яку ми змушені йти, для того, щоб створити якісь оці більш-менш кращі можливості проїзду. Багатьом водіям не дає спокою питання, чому ж старий, ще радянський асфальт тримається на дорогах краще за новий. Ті люди, які пам'ятають ті радянські часи десь того віку, як я пам'ятаю, то зима тоді дійсно була, що в началі чи в кінці осені випадав сніг, закінчувалась зима, снігу надувало, взяв мороз і 2-3 рази за зиму могли відбуватися цикли. Замерзло, розтаяло. Зараз ці цикли останнім часом, тобто не в якості асфальт, асфальт якісний. Ми проводимо дослідження, є лабораторії, досліджуємо якість асфальту. Як запевняють в управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, коштів на ремонт доріг нині виділяється достатньо. От спеціалістів, котрі можуть якісно його зробити, не вистачає. Минулому році, якщо взяти, ми виконали 113 мільйонів асфальтування по місту. Це вулично-дорожна мережа плюс прибудинкові внутриквартальні території. В попередньому році ми виконали на 80 мільйонів асфальтування в 2015 році. В 2014 році ми виконали біля 8 мільйонів. Перед цим коштів не вистачало на капітальний ремонт. Ми виконували тільки поточні, якби управління і комунальні виконували тільки поточний ремонт доріг, капітальний ремонт доріг практично не виконували. З 2-3 вулиці виконувалися. У нас в місті Хмельницькому 545 вулиць. Із них 412 на балансі у нас комунальне підприємство. Це біля 2 мільйонів метрів квадратних вулично-дорожної мережі, які потребують практично 90% потребують капітального ремонту. Тому що попередньо, якщо взяти десь з 2000-го по 2013 рік, капітальний ремонт вулиць виконувався по мінімуму. А міжремонтний період складає 5-6 років поточного ремонту і 15-25 років міжремонтний період капітального ремонту. Цей період ми втратили. Сьогодні коштів місто може виділити стільки, скільки ми зможемо освоїти. В минулому році ми частину коштів навіть не освоїли. Із 130 мільйонів ми виконали тільки на 113 мільйонів асфальтування. Ми не мали підрядників. Практично виконати такі обсяги робіт потрібно потужні підрядні організації, які мають досвід, які мають техніку, не фірми, які мають печатку і бухгалтер, і директор, а фірми, які мають технічне оснащення і можуть якісно робити. Таких фірм у нас не вистачає. Капітально відремонтувати зусиль сьогодні у нас недостатньо. Ми намагаємося цього року зробити якомога більше. В минулому році у нас було 58 об'єктів капітального ремонту. Ми всіх практично десь біля 40 об'єктів у нас не завершені, вони переходящі на цей рік. Цього року у нас з міського бюджету виділено 61 мільйон
на перше півріччя, будемо так казати, це не є цифра остаточна. В разі, якщо ми цих 61 мільйон на 1 липня освоїмо, то в кінці червня нам будуть кошти додавлені в тій кількості, скільки буде необхідно, скільки ми реально зможемо виконати. Ми плануємо, що ми десь не менше, ніж 120 мільйонів цього року зможемо освоїти. А ось на ремонт доріг області грошей катастрофічно не вистачає. На балансі служби автомобільних доріг у Хмельницькій області знаходиться більше 7 тисяч кілометрів автодоріг. З них 5 тисяч – це автомобільні дороги місцевого значення і трошки більше, як 2 тисячі – це автомобільні дороги державного значення. В той рік нам було виділено фінансування у розмірі 288 мільйонів, ми їх всі освоїли, і нам вдалося за ці кошти відремонтувати поточним середнім ремонтом більше як 30 кілометрів автомобільних доріг державного значення. Цьогоріч поки що у нас планується фінансування у розмірі 192 мільйона гривень. За них ми плануємо відремонтувати 2,6 кілометра автомобільної дороги М12, окремими ділянками, це я говорю про поточний середній ремонт, і автомобільну дорогу місцевого значення Хмельницький-Миколаїв, на яку передбачено 5 мільйонів гривень, на ремонт 2 кілометрів. 135 мільйонів із цього фінансування – це на експлуатаційне утримання та на поточний дрібний ремонт. Необхідно зазначити, що вже з цих коштів ми перевиконали на цю зиму, в 2017 році, перевитратили вже 2 мільйони. Тобто, якщо не буде додаткових коштів, то ми не зможемо, як належить, підготуватися до майбутнього зимового періоду і до зимового утримання 17-18 років. Щоб експлуатаційне утримання так проводити на більш-менш нормальному рівні, це були показники 2012 року, як я зазначала, нам необхідно до 500 мільйонів щорічно. Ну, станом на сьогодні, враховуючи інфляцію, ця цифра десь складатиме 1 800 000. Водії часто скаржаться, що через асфальтне решето страждають ходова частина та колеса їхніх залізних коней. Комунальники ж переконують, автомобіль може пошкодитись на ямі чи вибоїні лише через неуважність водія. Якщо людина бачить, немає іншої необхідності, в'їжджає в яму і він пошкодить колесо, такого бути практично не може. Таких ям у нас по місці немає. Просто людина вибрала або невідповідну швидкість, або неуважний водій, розумієте? Є такі, що сьогодні літають і на величкі ями може колесо відлетіти. Якщо ж ваш транспортний засіб постраждав від ями чи вибоїни на дорозі, адвокат Анатолій Стасишин радить озброюватись доказами і звертатись до суду. Слід наполягати на тому, щоб патрульна поліція, яка прибула на такий виклик, склала правильно протокол про адміністративне правопорушення, де будуть зазначені причини, умови скоєння аварії. Повинно бути обов'язково складений акт про огляд дорожнього покриття, в якому повинні бути відображені всі умови для того, щоб можна було описати полотно дорожнє покриття, навколишні предмети, що стало причиною для того, що автомобіль був пошкоджений саме з врахуванням попадання коліс в яму. І на сьогоднішній день в нас дуже багато є причин для того, щоб безумовно вимагати компенсації від посадових осіб, від тих дорожніх організацій, які відповідальні за експлуатацію доріг. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!